І так, як виглядає майбутнє? Напишіть в коментарях. Поки я накину трошки експозиції, і потім перейдемо до того, що я намагаюсь розказати. Значить, митці і мислителі 19-20 сторіччя, вони часто захоплювались ідеями суспільства і ідеального суспільства. Типа a.k.a. утопії. Але це завжди скатувалось в якийсь нігілістичний кал, чи просто кал. І оці утопічні ідеї про комунізм, про соціалізм, вони виявились, in the end of the day, вкрай деструктивними, і ми досі розхльобуємо цей кал. І всі страждають. Всі страждають від намагань створити ідеальне суспільство. А антиутопічні ідеї, вони навпаки стали відповіддю, критикою на оці тоталітарні режими, які намагались будувати ідеальне суспільство. І далі. В дитинстві у мене була така ціла стопка радянських журналів «Техніка молодежі». Якщо хтось бачив, у бабусі в селі на чердакі лежало, і я дивився. І там на останній сторінці завжди були якісь фантастичні картинки. Такі космоутопії, де пролетарії, вони плавають на яхтах, по озерах на Марсі. Звісно, пролетарії, вони просто працювали на заводі до 60 років, а потім здихали. Так не побачивши цієї усієї величі, ще я буду літати трошки, щоб щось відбувалося. Але оці зображення, вони формували бачення майбутнього у цілих поколінь. І ці картинки, і ці ідеї були пальним, яке довгий час рухало суспільство в певному напрямку. Тобто ми зараз не говоримо про це хорошо чи погано. Ми про те, як воно працює. Що є зараз? Зараз, з одного боку, наші, ви знаєте, східні сусіди, вони застрягли просто в лупі комунізму і імперіалізму, в такій повній саморефлексії на минуле. Якщо розглядати їхнє мистецтво, їхні фільми, сучасний арт, медійні продукти, проекти, ігри, в інтернеті можете подивитись, то це повна саморефлексія на минуле. Тобто це Мосінка, але футуристична. Це автомобіль-буханка, але з навроченими колесами. Це ВАЗ, але він літаючий. Тобто це навіть не переосмислення минулого, це їхнє бачення майбутнього, це просто повернення в минуле. Вони просто хочуть совок, але з Wi-Fi. Ви поняли. А з іншого боку у нас є Захід, і Захід народжує світи, в яких відображають їх страх майбутнього. Тобто домінуючі наративи в фільмах, іграх, соціал-медіа, це постапокаліпсис. Постапокаліпсис, чи якийсь зомбі-апокаліпсис, це вже не важливо. Тобто вони зображають суспільство після глобальної катастрофи. Неважливо якої. Тобто це відбиває страх майбутнього, що в майбутньому щось погане. Можливо, це відголоски страху західного 50-х, 60-х років, коли всі дуже боялись ядерної війни і багато думали про те, як буде виглядати світ після цієї війни. Це в них на культурному рівні засіло доволі глибоко. Або ми маємо кіберпанк. Тобто це, по суті, високотехнологічне суспільство в занепаді. Тобто в стадії занепаду, де всім керують якісь синдикати, де чорний ринок якихось кібернетичних протезів, штучний інтелект і так далі. Тобто це, там теж жити відстійно. Що я пропоную?
Я хочу створити альтернативне бачення майбутнього. Тобто, дивіться, ідеї, що важливо, ідеї вони мають дуже велику силу. Хто вивчав там філософію, історію, вони розуміють, про що я кажу. А картинки – це візуалізована ідея. Тобто те, що сходу може збагнути будь-хто. І вражаючи якісь картинки, вони залишаються в головах дітей, і в майбутньому ці люди втілюють ідеї, які заклали в них ці картинки. Тобто, це якось так працює. А мистецтво має велику силу, тому що воно оперує емоціями і ідеями. Тобто, реально, там дуже багато людей залітають там в націдвіж, тому що просто зображення привабливі. Там приваблива естетика, привабливі шрифти, форми, всякі структури, просто красиво. Тобто, не варто недооцінювати оцей вплив красивості на людей і на те, що відбувається в світі. І переходимо до того, що я робив. Я робив картинки, і мені хотілося, щоб все було яскраве. Яскраве, кольорове, чисте, зрозуміле, понятне. Такі solid colors. І я подумав, що я хочу зробити структуру, якийсь бекграунд цим зображенням, щоб вони мали сенс. І я подумав, що можна створити лор світу, де кольори мають значення і мають контекстуальний зміст. Високий контекстуальний зміст. І якщо я розроблю структуру, де кожен колір має значення, то я зможу закладати якийсь меседж в кольорове зображення, і я зможу намагатись сказати щось через це зображення, а глядач, який знає цю структуру, зможе спробувати зрозуміти щось. Далі. Основний принцип. Основний принцип того, що я намагаюсь вибудувати, це такий, типу, зворотній інженіринг суспільства, якому вдалося. Тобто, що я маю на увазі? Ми беремо суспільство, де все загалом як би нам хотілося. Не все прям ідеально, але нормально. Щось десь добре, щось погане, але загалом все норм. І думаємо, чому їм вдалося? Як reverse engineering, ви знаєте, що це таке. І, мабуть, як будь-яке суспільство в історії, воно починається з релігії, або якихось вірувань, культів, сакральних концепцій, які потім вже стають в лапках офіційною релігією. Тому я почав з храму. Зараз я прилечу до нього. І чому з храму? Тому що релігія – це початок, і темпл – це ритуальне місце, тому воно може виглядати як завгодно. Зараз я сюди підлічу. Ось так от. Тобто це ритуальне місце, тому воно може бути нелогічним, воно може бути дивним, тому що все вибудовується навколо ритуалу. А ритуал може бути будь-яким, як там Кабба, знаєте, це типу чорний куб всередині площі, всередині будівлі. І у нас все таки чисте, і замість ікон у нас кольори. А колір – це репрезентація в лапках якогось певного божества. Це не важливо зараз. І в будь-якому об'єкті, який має колір в світі, є частина цієї сутності. Замість ікон у нас кольори. А колір – це реч фізична і фізико-лінгвістична. Тому я всю концепцію намагаюсь вибудовувати на основі фізиці і лінгвістики. В общем,
Звучить трошки амбіціозно, я розумію, але дивіться, треба ставити перед собою сверхзадачі, і тоді вийде щось звичайне. І, коротше, дивіться, колір – це світло. Ось ця от біла штука – це луч кольору, тому що у нас є білий колір, це світло. Якщо він проходить через об'єкт, який розщіплює його на кольори видимого спектру, то він розбивається на 7 кольорів. Це фіолетовий, індіго, блакитний, зелений, жовтий, помаранчевий і червоний. Кожний колір має різну довжину хвилі і різну віддачу енергії. Коротше, мабуть, я в іншому відео про це розкажу. Тобто у нас є 7 кольорів видимого спектру. Тобто кожен об'єкт, він відбиває в наше око такі частички, випромінювання, і наше око щитує ці кольори. Тобто це тупо як вібрації. Щось типу хвиля. Є два дивних кольори. Тобто це білий, тому що він якби складається з усіх основних кольорів. І є чорний. Він якби не є кольором, але і є кольором. Тобто чорний – це в фізичному розумінні це відсутність кольору, але якщо об'єкт має фізичні властивості такі, що він буде поглинати все світло, то він теж стає чорним. І тобто чорний, він якби відсутність кольору, але він і колір. Тому, дивіться, у нас основа храму, вона у нас чорна. По центру йде промінь, який символізує шлях світла. Воно тут розщіплюється і йде вгору, і тут знову сходиться в білий. Або тут продовжується в білий. Я ще не вирішив, як семантично, що це може значити. Типа, зробити прохідний храм, щоб воно знову зщіплювалось в білий промінь, але це потім. І ми знову приходимо тут до дуальності, коли намагаємось приписати якийсь лор кольорам. І у мене вийшло так, що білий колір – це мати, тобто це тому, що з неї буквально народжуються всі інші кольори, а чорний – це ніби батько, але якого нема. Уловили прикол. Значить, загалом на даному етапі це все, що я вам хочу розказати. Тут значно більше усього, але все поступово, все потрошки. Сподіваюсь, я вас не сильно загрузив. Напишіть мені в коментарях про ваші думки, чи спонукав я вас подумати про щось. Донатьте на ЗСУ, щоб наше майбутнє стало можливим. І stay tuned. До нових зустрічей. Я далі вам розкажу більше. Па-па!